Фани команди «Металіст-1925» на матчі своєї команди вивісили на головній футбольній арені банер із надписом «Харків проти Шахтаря». Таке фото опублікував на своїй сторінці у Фейсбук депутат Харківської міськради Ігор Черняк. По бокам банера була розташована емблема «Металіста» та київського «Динамо». Цей же банер фанати харківської команди розтягнули днем раніше перед матчем Шахтаря з «Динамо», але у середину чаші стадіону його не занесли. Нагадаємо, ці вихідні стадіон «Металіст» приймав одразу два матчі. У суботу гірняки програли киянам з рахунком 0-1 у матчі Прем'єр-ліги України, а у неділю в рамках другої ліги «Металіст-1925» розгромив запорізький «Металург» з рахунком 3-0. Наступний футбольний матч «Харківська арена» прийме у суботу 21 квітня. Футболісти «Шахтаря» зіграють з полтавською «Ворсклою».